Показалось, що ми сьогодні грішники,
Христі виступимо з твою Англія, мир всім. Читання. Слава Господи, слава Тобі. Будімо уважні, сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, було потоптане. І птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камені, зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавши, з ним у купі його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і зійшовши, вродила сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив, хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм, вам дано розуміти тайни Царства Божого. Інші вже в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги – це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть із серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть та клопоти багатства і життєві розкоші, їх заглушають, вони не дають плоду. Нарешті те, що впало на добру землю, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Oh.
Анну, Мира, Марії, Івану, Марії, Михайло, Ігора, Степана, Віктора, за щасливу операцію, за здоров'я Миколи, Світлани, Світлани, Галини, Романа, Віталія, Христини, Марії, всю родину, за Анну, Йосипа, Марії, Вікторії, Марійки, Ігора, Михайла, Марійки, Олександра, Галини, Григорія, Марійки, Ігора, Ільї, Світлана, Назарія, Сергійка, Ілька, Івана, Павла, Наталка, Володимира, Світлани, Юрія, Сергійка, Юрія, за щасливу операцію Галини, за щасливу дорогу, працю, добру долю, Лесі, Михайла, Івана, хворої Ганни, Анастасії, Рив'яни, Анатолія, Анни, Василя, Люби, Андрія, Юстини, Ігора, Анни, Марії, Максима, Анастасії, Ольги, Надії, Володимира, Богдани, за родиною, за здоров'я Люби, Петра, Богдани, Наталі, Емілії, Олі, Михайла, Івана, Андрійка, Петра, Мирослава, Марії, Галини, Петра, за здоров'я Богдани, Сиву, Долю, для Софійки, Полінки, Юлії, Романа, Володимира, Марії, Петра, Оксани, Марії, за мир спокій, у сім'ях і мир спокій в Україні. За здоров'я і Божослужіння і Мості Марії, Романа, Мар'янки, Марчика, Марії, Марії, Тані, Михайла. За здоров'я піклати Божий Петра, Оксана, Назарія, Анастасії, Ольги, Івана, Соломії, Віталія, Марії, Микола, Ганни і родини, Галини. За здоров'я Михайла, Наталія, Руслана, Христина, Назара, Діана, Вероніки, Михайла, Олі, Павла, Світлани, Ігора, з родинами. За здоров'я Божослужіння для отця Володимира, Івості Марії, отця Декана Олега, Івості Ольги, яка Павла з родини, Семенарічна, Назарія, сестриці Ірини, Олі з родинами, Михайлика, Лесі. За здоров'я. Подяки Господу Богу від Олександри, за здоров'я Юлії, Андрія, Ромчика, Софійки, В'ячеслава, Олександри, Лесі, Олексія, швидке одужання Олександра і Олександри, Лесі, за здоров'я Віталія, Арсеніки, Вікторії, Евеніка, Богдана, за здоров'я і щасливу операцію Ганни, за здоров'я лікаря Ярослава, всіх лікарів, за швидке одужання Ганни, за здоров'я Божого Благословення, тільки Матері Божій, за виздоровлення Петра, за здоров'я Миколи, Галини, Михайла, Марії, Лесі, Андрія, Наталії, Олега з родинами, за здоров'я добру долю Наталії, всіх потребуючих, Юлії, Петра, Лесі, Анатолія, Люби, Володимира, Діана, Ангеліни, Олі, Івана, за скоре видруження, за здоров'я Михайла, Миколи, Світлани, Василька, і Вася, Івана, Анни, Петра, Василя, з родини сестри Анни, Марії, Василя, з родиною Ірини, Іри, Володимира, Володимира, Богдана, Оксани, Василя, Марії, хворій, Богдана, всіх працівників, кому Господу за мир і в родинах, і за припинення хвороби, за здоров'я Дарії, Лесі, Володимира, Богдана, Світлани, Олександри, Ізабели, Олександри, за здоров'я хворої, Олесі, хворого, Івана, за здоров'я Михайла, відвернення від алкоголю, Лесі, Наталії, Тараса, за щасливу долю, Лесі, за одруження від хвороби, хворої Софії, Марти, Оксани, Віктора з родинами, Володимира, за здоров'я Ілії, Михайла з родиною, Марії, Світлани, Марії, Світлани, Ярослава, родини, Євгена, Івана, Міри. Дякую вас, друзі.
свині, від людини явної лови Дмитра, за дори Божу свинився в двері, і Богуця Тихнула, Євості Марії, і Ольги, сестри Моніки, Свинарістів Назарія Олексія, Василя, яка Павла Зиновія Михайла, Грета Оксана, Василя, Сашу сестриці Лесі, Ольги Марії Бурби Волі, Степані Ігора, Ігора Єлизавета Андрія Оксани Миколи, Юлії Вікторії Вероніки, Петрусі Єлізавети Ігорі Захвору Наталію, Євгена Захарія Ніну, цілу родину і за загору мирі спокій в Україні і в світі. Заздоровим відпустити такий позорний Божої Матері, отця Володимира Євості Марії всієї родини, отця Олена Євості Олі, Надії, Богдана Андрія Анатолія Григорія Оксани, Віктора Андрія Стефані Світлани Тетяни Галини з родинами, за всіх парафіян. Заздоровим відпустити Піки Матері Божої, день народження Миколи, Артема Ігора, Тетяна Ірини Мирона, Олі Володимира, Ірина Ігора, всіх добру долю, роботу на чужині, Наталії Любу Василя Люди, Івана Зиновія, Івана Олександра Дмитра, за здоров'я Тані Софійки, Вероніки, Юлі, Тані Василя і Ілії, здоров'я опіку Матері Божої, Галини, здоров'я, щасливе життя, Андрія, здоров'я. За здоров'я Люби, Віри, Володимира, Степана, Івана, Христини, Софійки, Марії, всієї родини. За здоров'я Ганни, Петра, Лесі, Юлі, Віктора, Андрія, Ольги, Дмитра, Ігора, Оксани, Миколи, отця Володимира, Євості Марії, отця Олега, сестриці Лесі, Ірини. За здоров'я Божу поміч, добрих Матері Божедня, Івана, Галини, Петрусі, Ганна, здоров'я, добру та щасливу роботу на чужині. Для Романа Ігора, Романа, подякуємо за всі, за все, Володимира, Мартусі, Івана, Тетяна, Володимира, Микола, Ольга, Марти, Кондрата, Наталії, Любомира, Оксани, Анастасії, Надії та їх родини. За здоров'я віку Матері Божої, Божого свинення, Петра, Ольги, Марії, Івана, Миколи, Назарія, Віталія, Анастасії, Соломії, Оксани. За здоров'я та намірені отця Михайла з родини, отця Микола з родини, Олега з родиною, Ярослава Ігора з родиною, Володимира та Ірини, за все подружнє життя, отця Володимира та Євості Марії та Боже благословення для них їхньої родини, Господи, вислухай і милостиво помилуй. За тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилостивий чоловік, любить Бога, є світ від слова, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і віки вічні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрій, що під владою Твої завжди бережні, ми Тобі слово посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і віки вічні.
святішові Христу митрополиту Василія, Боголюбивий Пископа Дмитра і весь священний дяковський монастир чин, Богомерець народна, проміння всегоїнського, благородних Христопами Хрестителів Духа цього храму, цього і всіх вас, християн, нехай поміни Господь царстві своїм, завжди нині повсегда, віки вічні. Oh.
промовляючи. Добро пожаловать!
і все життя наше Христу Богові віддаємо. Призивати тебе, Небесного Отця, і мовити.
зі страхом Божим і совірою приступіте. Thank you.
благослови нас, дитя Твоє. На Тебе, мир світу і тим одаруй церквам, тим єреям, Богом береж народу нашому, провінції, людям Твоїм, бо всяке добре діяння, всякий звершений дар, що складив від Тебе Отця світла, і Тобі став подяки поклін, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині по все час, і на віки вічні. Константинграда і всіх святих помінуй спасеб нас, як благий чоловіколюбець. Початку, то я почну з декрету. Декрет згідно з каноном 297 параграф 1 і 970 параграф 1 Кодексу канонів Східних церков, ось цим декретом приймаю зречення всечесного отця Володимира Шафрана з уряду пароха релігійної організації парафії Покрови Престої Богородиці, місто Бучач, Бучацького деканату Бучацької єпархії Української Реформаторської церкви, подано 07.10.2021 року. Зобов'язую вас порядкувати все, що належить парафії, та передати тому, кого буде доручено вище згадану, кому буде доручена вище згадана парафія. Вдячний за працю і послуг, благословення Господні на вас. Дмитро Григорак, єпарх
був чеський. Це до її брати і сестри тягнулося довго. 2 роки ще тягнула ця процедура, бо по канонах цих, які тут написано, 75 років я мав написати заяву і здертися уряду. Але 2 роки тому єпископ не прийняв мене заяву, не підписав, сказав, що ще ви ще можете служити. Але і в мене вже сили не є великі, чи як сказати, і треба вже залишати, давати дорогу молодше. Ви всі знаєте, що я родився 9 жовтня 1944 року в селі Ростока Велика Польщі. В великій християнській родині Шафранів і Репелі. Дідусь Петро Репела був війтом там, в тому місці, і він за його працю був нагороджений польським урядом медаллю. Мій батько служив в армії і в 39-му році воював, Польща воювала проти Німеччини, і рік був в полоні. Вийшовши з полону, женився на моїй мамі Марії Репелі і це з тої великої родини. 2 брати дідуся Петра виїхали ще до війни в Америку, і один став парафіяльним священником, а другий – монахом і був архімандритом. А третій брат дякував вже в селі. Тяжке життя було, переселення в 45-му році, але ми попали в село Терновиця, може вам хтось з вас знає. Це був осередок підпільної церкви на той час тут, на Західній Україні. Я мав можливість спілкуватися з визначними отцями в підпільній, отець Зиновій Киселевський, отець Петро Голейко, отець Микола Йосиф Волосянко, отець Андрій Кияк, отець Павло Василик і багато інших. І вони відправляли службу Божу як в храмі, а потім і в нашій вдома, мої мама і батька, а пізніше в Франківську на квартирі, коли я переїхав вже жити в Франківськ. І вони виховували в нас з гімостю ту велику віру і до Бога, і справедливість, і добре християнське життя. В 75-му році я познайомився з отцем Василем Семенюком, теперішнім митрополитом. І ми, гімось була в братстві, і я попри неї ходив, водив її, бо то треба по ночах було. І отець придивився до мене, і були, коли ми були в підпіллі в Зарваниці, в лісі, підійшов і питає, чи ти не хочеш йти в підпільну семінарію. Але треба було дозволу, згоди, їмості. І вона дала згоду, і я відтоді попав у групу отця Василя Семенюка, де нас було 5 підпільних. Один потім відійшов трохи, але потім пізніше вернувся. А 1 березня владика покійний Михаїл Сабрига знайшли мене парохом і деканом до Бучача Бучацького деканату. І я, дякувати Богу, через 3 місяці буде 27 років, як я у Бучачі. Я чесно собі не являю життя зараз без Бучача, бо в своєму житті ми найдовше жили в Бучачі. Я навіть в рідному селі стільки не жив, як я жив тут у Бучачі. Кожна стежка, кожна хата, все ми пройшлися ногами. Ми почали з того, що ходили за Равницькою іконою
від хати до хати, від квартири до квартири. 2 роки, день в день. Ви вам маєте всі пам'ятати. Мені говорили, для чого ти це робиш? Але ми знали, ми хотіли згуртувати людей. Тут трошки було поділено. О, не було такої любові, але це за 2 роки людей згуртувало. Бо в кожній хаті була молитва, був молебень, був акафіст, були пісні, було все, то, і люди розуміли, що любов і злагода краще, ніж сварка або щось інше. Організували найперше Матері Божої братство Сині Великого було, а організували згромадження Матері Божої невставної помочі. Потім матері в молитві, УМХ і діти Марії. Це що плід праці і труду їмості. Вона тим переважно займалася. Із нашої УМХ вийшли багато гідних людей. Багато молоді, яка є зараз вже доросла, і діти вийшли через, пройшли через церкву Святої Покрови, і вони є гідними дітьми, і де би ми не були, де ми не йшли, всі вітаються, і ми вважаємо, що ці діти гідні похвали. З УМХ вийшов священник отець Миколай Петро Козицький. Вийшов отець до Божедар Цвірінко, він, правда, з Озер'ян, але він був у УМХ, а зараз він в чині францисканин, і зараз він в Ізраїлі, там, в монастирі. Також висвітився отець Михайло Крамар, і він в Києві, хоч він попав потім вже в іншу парафію, але він був в нашому згромадженні. Його старший брат Володимир планує в скорому часі також висвятитися на священника. Він кінчив семінарію Берзовиці, перепрошую. Також маємо 2 семінаристів з нашої парафії. Це Назар Кацан і Олексій Стронський. І то є для нашої парафії, це є велике, дуже багато. Сестра, їхня сестра вийшла заміж за отця, в нас зараз є їмость. Ми почали будувати проборство. Разом всім, з цілею громадою, бо де є церква, де є храм, там має бути будинок, щоб було житло для священника. Потім ми почали в церкві, ми практично перебрали церкву наново. Я бо від багатьох чую, не таких, що приїжджають тут, що були раніше, і тепер, що ви кажете, з церкви зробили ляльку. Це все ваша заслуга, це ваші кошти, ваша праця, ваші молитви. Я би хотів сьогодні щиро подякувати нашим найближчим, найбільшим жертводавцям. Це пану Роману Маліновському, який подарував нам своєю дружині Марію, подарував нам прекрасний катехетичний клас. Хотів би подякувати нашому теперішньому меру Віталію. Я ще його батько дуже багато поміг при будівництві проборства, а пан Віталій допомагав нам тут в церкві. І він завжди, я тішуся і радий, коли побачу, що він стоїть тут напереді і тримає хрест чи патерицю. Так само його попередник Михайлів також ходив до нашої церкви. Хочу подякувати пану Івану Панькушу, він постійно нам допомагає. Помагає і помагав від початку, ще був тут, на іншій території, і не забуває за церкву. Також помагав нам
Василь Бабала нам зробив вхідні двері. Ми зробили іконостас. Це найбільша вартість, яку ми робили в церкві, це копія іконостасу. Дуже довго ми з Імосю об'їздили всі інстанції, добивалися, щоб вернули нам наші речі. Але іконостас, царські ворота взагалі нам навіть не показали, а діаконські двері дали нам, і вони всякі ці нами хочуть збирати назад, але то є рішення обласної ради, і вони, напевно, що так лишаться в нас в церкві. І ми хотіли їх поставити в дію, в роботу, але вони нам категорично заборонили. І ми зробили копію цих, хто зробили. Дуже багато ми півницю зробили, підвал. О, я не буду все перечисляти. Це все завдяки вам, вашій праці, вашим то. Я не хочу також згадати наших старших братів, які покійні відійшли. Це Зиновій, Олексій, Роман, скарбниця Марія Леськів, старша сестриця Мирослава Керницька, і багато тих, які вже зараз не можуть прийти до церкви. І хочу подякувати новій сестриці Лесі Кацан, Ірині Головецькій, її діти Оксана і Андрій з Франції допомагають і на дітей-сиріт, і воїнам АТО. Хочу сестриці подякувати Оля Юрчик, Оля Лотоцька, і я... Марія Васильівна, багато я не хотів називати імена, бо я боюся, що я когось не забув. Слободян. Ну, Слободян – це найбільше. Він найбільше був тут в церкві, він був мотором тих всіх робіт, які тут є. Я вже йому говорив, що може вже не треба більше все робити. Він каже, ні, ще це зробимо і тоді вже будемо робити. Я тішуся нашою вівтарною дружиною, бачив сьогодні, скільки тих хлопців, які біля престолу прислуговують, вони є чемні, слухняні, і з них будуть добрі, християни будуть добрі, будуть чоловіки. Хочу подякувати моєму ровеснику Василю Петровичу, диригенту хору. Він від початку диригував хор. Хочу подякувати Михайлу Мельничку 40 років, бо я чув голос, що він є тут. Він служив в церкві, але потім казав, що вже тяжко добиратися. І його замінив наш молодий дяк Павло Кавецький, вже не такий молодий, але як був. А зараз керує хором його дружина, Василя Петровича дочка Оксана. Кого я ще зробив? Тішуся, що Роман нині прийшов до нас, до церкви, який виріс в нашій церкві. Всім вам, дорогі брати і сестри в Христі, щиро, щиро від серця, всієї душі, дякую вам. Мені, я розплакався, не міг почати службу, як я побачив, скільки вас сьогодні прийшло, щоб мені подякувати, чи не знаю, чи мені, чи я може, когось за тих 27 років скривдив, то я щиро перепрошую, простіть мені, якщо не так було. А вам я бажаю всього найкращого, бажаю найперше Божого благословення, бажаю вам взаємної любові, поваги, віри, твердої віри і успіхи в вашому житті, щоб ваші діти були радістю для вас, росли, проростали, щоб тішилися ви дітьми і щоб наша церква процвітала, щоб не була вона закрита, щоб завжди були тут молодь, були люди, і щоб служилися літургія. І нехай Господь Бог благословить всіх вас, Матір Божа, Свята Покрова, візьме вас під свій покров.
і нехай сотворить вам всім многая і благая літа. Слава Ісусу Христу! Дмитро Григорак, правлячий архієрей Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Грамота. Возлюбленому Христі, всесвітлішому отцю Володимиру Шафрану. Мир у Господі і наше архієрейське благословення. Цією грамотою висловлюю вам щиру подяку за ваше ревне служіння в Христовому винограднику та багаторічну посвяту свого священичого життя для парафії Покрови Пресвятої Богородиці місто Бучач, Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Бажаю здоров'я, миру і радості в Господі. Нехай Господь Бог у Пресвятій Тройці обдаровує вас своїми ласками, даючи вам силу поступати в святості і рости в любові до Нього. Дмитрий Григорак, єпарх Бучацький. Дуже раді, що... Це є ознака буквоїдства. Це просто папір. На ньому є прості буквочки. Вони складені в слова в речення подяки. Сьогодні є щось інше. Я хочу подякувати отцю Володимиру, він мені єпископа і в своєму, як генерального вікарія, за те, що він теплою рукою, як блаженніший Любомир, передає парафію з іншим священникам. Я вам дякую за вашу мудрість, за ваше розуміння ситуації, за вашу виваженість. Господь Бог буде до вас дуже ласкавий, і мінімум 10 років ви будете на праздники сюди приїжджати. Я вам гарантую. Дякую. Ми сьогодні розважали про сівача, так? Ти про сівача, так? І ми прийшли до того висновку, що якщо гарну землю кинути, гарне зерно Боже Слово, то воно проросте. Але далі нічого не сказано. Виявляється, що цього замало. Воно проросте. Але для того, щоб воно дало плід в терпінні, треба ще дуже багато тепла, вологи, вітерця, треба любові. Ми хочемо вам сьогодні подякувати за те, що ви 27 років сіяли і 27 років збирали врожай. Терпіння. Той плід. Ми думаємо, що плід береться в радості, в щасті, в приємностях, в насолоді. Ні. Виявляється, що плід в терпінні. Бо в тих 27 роках було, напевно, і терпіння. Напевно, я так не будемо розшифровувати всі далі. Так? Закінчується певна епоха для церкви Покрови в Бучиці. Бо кожна особа собою приносить щось неповторне. В цій грамоті нічого не сказано про одну особу. І ніде в грамотах єпископів ніколи нема подяки одній особі. Не просто коханій дружині, а духовному пораднику. Людині, яка 27 років, а перед тим ще трошки ви розказали раніше, допомагала вам тому Христовому винограду. Пані Марія, грамоти нема. Не ображайтеся. Ви знаєте, що туди з грамотами не приходять. Можна мати багато-багато грамот різними підписами, так? Але виявляється, що там зовсім інші критерії. Я вам дуже дякую. Я вам хочу висвітити любов від нас, священників молодих. Бо за моє служіння це перший священник в нашій Бучацькій єпархії греко-католицької церкви, який гідно, згідно чинного законодавства, відходить від служіння з парафії, но не служіння Господу Богу. Всі інші тримаються до кінця. Вибачте, що я так говорю, але я хочу говорити правду. Бо він гарний чоловік. Так? Доктор також буває гарний.
Ну, якщо в нього трясуться руки і він не може тримати скальпера, але він файний чоловік, чи ви свою маму до нього завезете на операцію? Отець ще міг служити і служити. Ну, він прийняв рішення. Молодець. Я схиляю голову від всіх священників. Я вам дуже дякую, бо ви є приклад. А можна сказати? Генеральний вікар мені казав рік тому, не спіши бігти перед поїздом. Ні, ну поїзд їде. Поїзд їде, його ніхто не зупиняв. Розумієте, це дуже важливо, тому що ми тепер маємо право сказати іншим священникам, які досягають цього віку, вони скажуть, ну а хто пішов? А от той не йшов, той не йшов, той не йшов, той не йшов, того винесли того. Як хто? А шановний отець парох Володимир Шафра, при здоровому розумі, при здоровій фізіології, бо якщо він служивши дві служби Божі, то ви мені не доказуєте, що чоловік хворий. Ну я ж трошки знаю, що такі дві служби Божі відслужити, так? Значить, людина приймає стратегічне рішення. І ми вам цьому дякуємо. Щастя вам, здоров'я. Ви тепер вільний слухач. Тепер кожен парафіянин нашої єпархії і кожен священник в імені парафіян має право вас запросити на будь-який храмовий праздник. Щоб вам було зручно, прислати за вами машину, відвезти вас, то все вам дати, що після служби треба. Щоб ви себе відчували потрібним в цій церкві. А вас, дорогі парафіяни, прошу, додавайте ще одну молитву, невеличку, за щасливу долю священного єрея Володимира і його ємості Марії. Це не так багато, це так трошки. Може, і навіть ніхто не буде знати, але це дуже буде йому допомагати в його майбутній долі. Сотвори, Господи, слузі Божому Володимиру, його дружині Марії, щастя, здоров'я на многі і благі літа. Чекаємо на другу частину. Якби хтось хотів щось сказати оцю Володимиру зараз, то гріха не буде мати, я вам гарантую. Прошу. Ви по центрі, ви по центрі ставайте. Слава Ісусу Христу. Це світліший отче, брата Семкіле, отче Володимире, браті і сестри. Я перепрошую трошки після хвороби голос, не такий, до якого ви звикли. Але мене час і все стане на своє місце. Сьогодні така дещо сумна урочистість, тому що ми прощаємося з отцем Володимиром. І отець склав подяку усім вам, правда, у 27 роках його пастирського служіння в церкві Святої Покрови 15 років. В тому служінні був я, сотрудник. І... А я вас не бачу, я і сьогодні я хочу подякувати отцю за ці 15 років спільного служіння. Бог знає, настільки те служіння було успішним, я гадаю, що ті сили, вміння і старання, які ми прикладали, будуть на славу Божу в першу чергу і для добра душ кожного з вас. Особливо хочу цю подякувати за останній епізод в моєму особистому житті. Це хвороба, коли отець відгукнувся на ту проблему і чим міг, тим допоміг. Тому, отче, нехай Господь Бог вам дає сили, здоров'я і мості. Я тут приготував невеличкий подарунок. Я думаю, він не буде для вас тягарем, ні? То є чотки для Ісусової молитви. Тому кожного разу, коли будете молити Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, то молитва буде і за нашу парафію, і за мене. Хай Бог благословить вас, імость, усю родину, щастям, здоров'ям, всіма ласками на ноги і благі літа. Нова літа, нова літа, нова літа.
щоб висловити вам щирі слова вдячності за вашу житлову службу для нашої церкви, для нашої парафії, для всіх нас. Ви людина, яка залишаєте великий вклад в історії нашого міста. Ви завжди були з нами, ви об'єднували нас навколо любові до Бога, навколо християнських цінностей. Я хочу вам за це подякувати. Були добрим володарем, добрим пастором для всіх нас. Хочу подякувати пані Марії, бо вона виховувала наших дітей, вела їх до Бога. Я щиро вам дякую. Хочу не тільки подякувати, але й подякувати всій громаді. Я розумію, що це також папір, але це щиро. І ми думали, що подарувати вам. І даруємо вам Бучицьке Євангеліє, бо маємо велику шану і повагу до вас, бо ви людина великої любові до Бога і великої любові до людей. Щиро дякую. Дякую. Сучасниця Світліші Отці, дорогий наш отче Володимире, пані Ємость, від імені всіх парафіян, так виповжають на мене, і від імені наших спільнот, від імені дітей, від вітарної дружини, від імені Української молоді Христової, від всіх тут, хто сьогодні так чисельно прийшов разом з вами помолитися, ми найперше хочемо подякувати Господу Богу за те, що в нашу спільноту, в нашу сім'ю таку християнську подарував нам гідного батька, того прикладу, якого ми можемо наслідувати. Бо якщо у нас буде батько якийсь такий дуже, який буде давати гарні приклади, то і такі будуть плоди, як сьогодні ми вчили в Євангелії. Ми хочемо найперше дякувати Господу Богу за дар вашого служіння. А через вас також пані Ємості Марії, бо Бог створив чоловіка і жінку, людину створив чоловіком і жінкою їх. Вони, коли приймаються додання подружжя, вони є одним цілим. І відповідно вже, коли вони є в шлюбі, і коли священик лягає, майбутній священик лягає під руку єпископа, і на нього сходить Дух Святий, щоб він став гідним священником, то той Дух Святий сходить як на священника, так само і на те друге його ціле, на ту жінку. І ви дійсно є тим прикладом, напевне, в цій митрополії, які завжди згадують, а там ти зберігає, і там пані йому зразу за двох. Ти зберігає, не дасть збрехати мені. То завжди всі славляться, як пані Марія Шафран, так і отець Володимир Шафран. Вони двоє є тими христовими священниками, які несуть то служіння для всіх нас. І ті всі, хто є тут, там молоді, діти, то є той приклад ваших плодів, всі не можуть з'їхатися. Ну і церква маленька, там ще на вулиці є люди. Всіх може і так не побачити, але від імені всіх ми вам щиро дякуємо. І хочемо, щоб надалі Господь благословив вас, так як отець сказав, що мали багато разів служити святу літургію, і кожного разу, коли ви будете ставати за престол, де би ви не були, коли ви будете служити святу літургію, пам'ятайте, що в той час ми також молимось, і ми також будемо згадувати про вас, а ви згадуєте за нас. І щоб ми ще з вами могли разом багато-багато разів зустрічатися, чи тут в Бучичі, чи може ви нас на себе запросите, то ми тоді. Хай Господь благословить вас, пані Ємось, дякуємо вам. Схиляємося низько перед вами, і хай Господь за посередництво Матері Божої Зарванецької, яка є тут близько біля вас, яка завжди вас в вашому служінні супроводжувала. Дарую вам щедрі, здорові, довгі роки життя, посвячені Духа Святого. Хай сотворить вам ноги і благий хліб. Так як хоч вже співав, ми хочемо всієї спільноти разом заспівати. Всіма парафіянки. Нога я віра. Боже, таке різати тут гріхом. Я беру.
Для гімності Отця благаємо добру долю. Десятка вербиці, просте моління, молитва вдячності до вас промовлена у тиші. Тут кожне слово, сонячне проміння, що милі спогади для вас залишить. Зернятко перше, щоб були здорові, на радість і на благодать багаті. Зернятко друге, щоб не забували, як в церкві радісно співали ми свята. Зернятко третє, щоб за рід молилися, за Україну та за спокій в світі. Зерно четверте, щоб рани загоїлись в серцях згорьованих, за рідних покалічених і вбитих. Зернятко п'яте, щоб родині милі могли душею і серцем відпочити. Зернятко шосте, щоб порі осінні змогли як літньої пори пожити. Зернятко сьоме, щоб любов'ю змогли ділитись прагними у вірі. Зернятко восьме, щоб в слові
були поради, дружні, щирі. Зерно дев'яте непохитне, то завжди правду боронити. Бо так багато його хоче спотворити її, згубити. Зерно десяте – наша щира дяка за те, що ви у Бучачі роками те робили, хрестили діток нам, шлюби давали, молили за померлих наших рідних, до першого причастя внуків готували. Тож просимо для вас благословіння від матері покрови на дорогу. Нехай з'єднає нас усіх моління. Подяки щиро для вас, подяки Богу. Дорогі мої, тут Бучач, тут ратуша, а тут горлиці, звідки є отець Володимир стоїть, будете мати таку маленьку. Я дуже-дуже дякую вам. Особисто я дякую вам, бо ви для мене дуже багато зробили. Хай Господь пошле нові блага літа. Володимир, я хочу вам дуже дякувати за вашу пораду, скільки нас тому все прекрасно. Пані Марія, це є взірець, дійсно такої сім'ї, така, ну, це свята якась сім'я, тільки нам приклад подати. Ну, я знаю, що ще буде, може, що на тисячу сімей, може, на лікці така одна сім'я, я вам дуже вдячна. А нагадую, я вам Карпати. Розверніть до людей, і так ніби вони всі в Карпати поїхали. Але щоб все вас було видно. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Я прошу тих парафіян, які прийшли на 12-ту годину, почекайте, будь ласка, розумієте ситуацію. Дуже вам дякую. Вибачте. Ні, вибачте. Шановний наш перший, найдорожчий, бачу пана Володимира і пані Володимира. Я особисто від своєї сім'ї, від себе, від нашої родини, від всіх парафіян, а особливо від парафіальної ради, щиросердечно дякуємо вам за ваше служіння Господу Володимиру. І вислухавши ваші всі побажання для вас і вашу біографію, виникає така думка, що ви ще з лона матері були покликані Богом служити священичому стану. Дай вам Боже дужче силу, дай добра, здоров'я, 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 сили, дай любові, згоди, миру і від всіх людей, дітей, парафіян, вдячні щиро, а ви маєте таку вдячність, бо ви заслужили, бо ви дійсно Божий священник. Зарваницька Мати Божа, Небесна Марія, нехай своїм не тільки Зарваницька, і Покровенська, і Матінка Божа неоставної помочі, і Небесна Марія, нехай вас покриє своїм оком. Власті Божій проживати, вік добро творити, а ви його робили, робили і будете робити. Власті Божій проживати, вік добро творити, дай вам Боже все, що може, на многі літа вам, вашій родині, сім'ї, родичі, пані Марію, яка ваша сім'я доповнювала одне одного, і разом з вашою любов'ю, з вашою повагою до всіх, а особливо до тих маленьких діточок, наглядок, які пані Марія з таких маленьких, вже бачите, прислуговують коло церкви, коло вас, коло священників, от вся ця молодь, всі ті, які от, в тих групах, у Мка, Діви Марії. І я думаю, і знаю, і впевнена в тому, що ті всі хлопчики, які під вашим благословенням, і під вашою опікою всі просвященники. Це буде продовження вашого того зернятка, ті, що ви сієте 27 років, і далі будете сіяти. І дай Боже, щоб ми сторічний ювілей отут в Покрові зустрічали разом з вами. Дякую. Дякую. Боже. Отець Володимире, вітаємо вас. Вітаємо вас за
все служіння, що ви служили в церкві Святої Богорожі. Бажаємо щастя, здоров'я вашій імості Марії, дітям вашим, внукам, нехай Бог благословляє, що я надалі буде ще багато служити Богові, нехай ангел хранитель вас оберігає, Ісус Христос здоров'я посилає, Матінка Божа Покровицька вас оберігає на многі і благі літа. Прочищалися. І останній раз ми були у Львові,
І я вам щиро, сердечно дякую. Може ви мамів так вдома не слухали, я не знаю, але мене ви завжди-завжди слухали. Ви бачили, що я вас дуже люблю. І я всім тут присутнім, і тим, хто не могли прийти, бо на карантині зараз тяжкі часи, щиро, сердечно дякую від себе, від отця Володимира. І бажаю вам насамперед кожній родині, насамперед здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Я бажаю усім, аби дійсно і далі ви жили в мирі і в любові. Бо в Святому Письмі сказано, нехай все у вас діється в любові. Як будемо ми жити в любові, все в нас буде. Я хочу подякувати пану Віталію Фрейку, я перепрошую, бо я його не побачила, думала, в нього батька сьогодні 70 років, я думала, що він вже пішов. Як він нам, молоді, помагав. Завжди ми, коли не звернулися, він нам допомагає. Ми, як робили вертеп або маланку, приходили насамперед у Білий дім, і мене діти не питалися, а чи нам щось дали? А скільки нам дати? Ніколи вони не питалися, вони казали, ви виділи, як пан Фрейк тішився, як він сміявся. І вони ще більше хотіли співати. Я щиро сердечно бажаю вам, аби ви далі були такою прекрасною, згуртованою парафією. І дай вам, я багато хотіла сказати, що забула. І дай вам, Боже, щастя, здоров'я, любові, на многі і благі літа. Що забула? Їмось спаси, Господи, ви маєте шанс згадати і всю все буде йому розказати те, що тут не сказали. Він буде вдячним слухачем, я вам даю. Життя продовжує. Дмитро Григорак, правлячий архієрей Бучицької єпархії Української греко-католицької церкви Грамота, розлюбленому Христі Всечеснішому отцю Олегу Гронському, мир у Господі. Висловлюю вам моє довір'я та цією грамотою призначаю вас парохом релігійної організації парафія Покрови Пресвятої Богородиці міста Бучиць Бучицького деканату. З усією владою, обов'язками та привілеями, що зв'язані з вашим урядом, згідно з кодексом канонів східних церков, водночас закликаємо вірних виявити вам пошану, послух і любов, що належиться вашому урядові. Христос посередине. Я вам всім дякую за те, що ви вмієте слухати, бо якби ви не вміли слухати Слово Боже, не було би того плоду, який я сьогодні побачив. Щасливо вам залишатися з Богом. Отець ваш терпів 15 років. Тепер 15 років запрошуєте його на всі праздники урочисті Богу. Десь має безстрокове запрошення до Бучича на храмові праздники. Це ще більше, ніж я пропонував. Всім вас з Богом, очі з Богом. Хто відбув службу Божу, ласкаво прошу з почуттям виконаного обов'язку до рідного дому, де вас Бог поставив, любити рідних і близьких. А хто ще не був трошечки зачекався, то прошу ласкаво на службу Божу, яку буде правити парох отець Олег. Слава Ісусу Христу! Слава! Дякую, пані Марія. Дякую.